Навіть у великому місті переселенці знайшли себе. Проявляють ініціативу і беруться за те, чого раніше ніколи не робили. Коли переїхав Київ, пішов до грань, став чесним підприємцем. Полтавщина прийняла 31 тисячу внутрішньо переміщених осіб. Не сидіть сложа руки, вот їх девіз. Так і Ісмайла – це моя життя. То есть я строюсь. Мені тут комфортно, тут люди дуже привітливі, і вони завжди готові допомогти. Влада має посприяти вирішенню проблеми житла та працевлаштування. Нормально у всіх перспективи, просто треба працювати, і все буде добре.